Про воду і швидкість завжди мріяв хмельничанин Олександр Остапов. Наступного року він відзначатиме 30-річний ювілей своєї водномоторної кар'єри. Спочатку чоловік працював інструктором-водолазом, опісля розсікав хвилі і вчив цьому інших. Увесь цей час поряд з Олександром Остаповим був його швидкісний товариш – човен-глісер, який нині називається гідроплан. Водний транспорт вагою 350 кілограмів здатний розігнатися до 180 кілометрів за годину. Дуже просте в управлінні, в тому плані, що немає там багато речагів, там тільки один газ і все. Все остальне в руках гонщика – це руль і газ. Тобто притормозити тільки в тому плані, що можна скинути газ і все, а скидаємося по-разному. Допустим, у нас тут має працювати кран, будемо спускати на воду тяжелу техніку. Є на спеціальний сліп, де ми стягуємо на тілішках. Маленькі лодочки стягуються на руках, заносяться. Тобто це не є проблема, це ми привикші. Разом із Олександром Остаповим від нашої області на чемпіонаті виступатимуть ще 5 спортсменів. Починаючи від самого маленького, у нас буде Рустам Валєєв, це династія Валєєвих, у нас є водомоторна. Батько займався теж десь років вже 50, син його зараз займається і вже внука привлікають. Це наймаленький учасник з нашої команди буде. Буде 3-4 таких глісера і 2 мотолодочки. Ця станція для учасників чемпіонату буде і місцем проведення змагань, і пунктом для ночівлі. Саме на цьому місці незабаром буде розташовано наметове містечко. Попіклувалися організатори змагань про безпеку учасників. Весь час поряд з ними будуть медпрацівники і чергова бригада механіків, щоб у разі необхідності допомогу міг отримати і спортсмен, і його транспортний засіб. Поки відбувається підготовка до чемпіонату України з водномоторного спорту, на річці можуть перебувати сторонні особи. Та в період проведення змагань навіть прогулянка катамараном буде заборонена. На акваторії Южного Буга, в місці проведення змагань, згідно рішення міськвиконкому, пройшло вже попередження всіх баз відпочинку, які знаходяться, прогулянкові ці катамарани, що на даний час ніхто не повинен знаходитися в зоні екваторії. Тобто ж тільки з'являються які посторонні об'єкти, вплоть до навіть якесь дерево плавуче пливе, рятувальна служба зразу фіксує, дає команду про зупинок проведення змагань. Про кількість учасників вітчизняного чемпіонату з водномоторного спорту стане відомо в день заїзду. До Хмельницького спортсмени прибудуть 7 липня. Ярослава Антошевська, Максим Захарченко для інформаційного випуску.